Вітаю всіх глядачів. У мене виявилось хвилинка часу. І я хочу поділитися з вами, бо я бачу, що люди іноді досить небайдуже, іноді навіть хворобливо ставляться до мого мовчання, да? Коли я довго не звертаюсь, довго щось не кажу, то люди починають трошки хвилюватися. Пояснюю тим, хто не розуміє, що я мешкаю в зовсім іншому всесвіті. Це всесвіт, це не просто друга країна, другий континент, це абсолютно інший всесвіт, абсолютно інша ментальність. Тут багато людей свій час боролось і вибрало. Багато людей продовжує боротьбу за захист цього засобу життя. І цей засіб життя, він розрахований на результат. Тут людей вчать, так, вірності, патріотизму, але це все не забувається про здоровий індивідуалізм, про здоровий глузд. І люди тут працюють на результат. Ключове слово «працюють». Вітаю всіх. Ключове слово «працюють». Діяльність може бути різна, фізична, там, розумова, будь-яка. Але це діяльність. Діяльність, яку можна порівняти лише з тим, що кожна людина робить якусь маленьку цеглинку. Які цеглинки робити, якого розміру, з якого матеріалу, для цього є закони. Закони, регуляції кажуть нам, американським громадянам, яку робити цеглинку. Наприклад, я зараз в системі транспорту працюю. Да? Я можу працювати там в якійсь іншій військовій сфері, економічній сфері, будь-якій юридичній сфері. Закони та регуляції кажуть нам, кожному, яку саме будувати цеглинку. І ми ці цеглинки будуємо, і суспільство нам за це платить гроші. Ми отримуємо винагороду, якою, ну, є також повага, якесь там ще інше відношення, але до цього також прикладаються гроші як засіб досягнення своєї мети. Для когось це засіб накопичування. Є, я зустрічаю хворих людей, які готові свої власні відходи, да, споживати знову, аби на цьому якби заощадити і зібрати більше грошей. Куди вони їх збирають, я цього не розумію, ніколи зрозуміти не можу. От, є такі люди. Но для абсолютно більшості сучасних людей гроші – це засіб досягнення мети, засіб досягнення сімейного затишку, да? Або комфортних умов проживання, або досягнень якихось наукових, або досягнень якихось літературних, культурних, досягнень якихось самовдосконалення, самоідентифікації, самоосвіти. Багато-багато різних досягнень за допомогою грошей можна отримати. Для також багатьох людей це гроші поєднуються, ототожнюються свободою, да? Свободою вибору діяльності, свободою прикладання своїх зусиль, своїх талантів. Отже, я сказав, ключове слово «працювати». Да? Ми всі працюємо, ми всі будуємо цеглинки. Ці цеглинки потім держава збирає разом, і з цих цеглинок будує щось. Да? Наприклад, в транспортному бізнесі я за велику матеріальну винагороду займаюся своїм бізнесом, я вирішую, там, яка потужність буде, наприклад, мого інструмента, бо цей трак – це є мій інструмент, да? Скільки грошей я на нього витрачу, скільки грошей я витрачу там, на аксесуари різні, да? Це все мої інвестиції в те, щоб заробляти, наприклад, ще більше, бо матеріальна допомога, вона заохочує людей. І я свої цеглинки ці роблю, от зараз я в військовій частині, візьму бульдозер, привезу його зовсім в іншу військову частину і буду частиною армійської логістики Сполучених Штатів Америки. Це є моя цеглинка. Зараз. Завтра це буде щось інше. Післязавтра це буде ще щось інше. Розумієте? Так працює. Так держава і суспільство розвивається, становиться більш могутнім, становиться більш квітучим. І після цього переключаюся на Україну, українські проблеми. І я скажу перше. Перша проблема – балабольство.
От мені багато скажуть, зачекай, Рустам, ну ти же один з тих, хто за словом в кишеню не полізе, да? Ти один з ораторів таких, ти один з тих, хто щось розказує. Ну я намагаюся донести людям, я не кажу слово «але», да? Я кажу слово «но». Я намагаюся донести людям, щоб люди бачили, що існують інші всесвіти, що може з якогось іншого всесвіта щось собі корисне для суспільства, для себе особисто, можна взяти на озброєння, можна цим озброїтися, да, і якось щось міняти. Українське суспільство – це суспільство абсолютно тотального виключеного балабольства. Всі балаболять про щось. Shut the hell up. This thing is drives me nuts. Розумієте? Балабольство. Сплошне балабольство. А давайте зробимо так. А давайте зробимо так. Всі ці ідіотські петиції, які ніхто ніколи не буде розглядати, ніхто пальцем не поворушить для того, щоб ці петиції того ж Олега Сенцова. Да, мені шкода Олега Сенцова. Да, я поважаю його кейс. Да, я співчуваю людині. Да, якщо я якось можу, я готовий допомогти цій людині отримати свободу. Ну всі ці петиції, якийсь там, я не знаю, американський конгрес чи ще кудись, і завалюють цими петиціями. Далі, свята. Я не знаю, що ви там постійно святкуєте. Я серйозно кажу, це буде трошки такий жорсткий етер, але вибачте, я маю право сказати те, що я відчуваю. Добре? Що ви там постійно святкуєте, я не знаю. У вас стільки свят. Що ви святкуєте? Перемоги немає? Охорони здоров'я немає, системи освіти немає, правоохоронних органів немає, правового поля немає, шляхів немає, інфраструктури немає. Вибачте, страшно дивитися, страшно дивитися. Одна світлина мене вразила, вразила. Легіонери Української національної армії роздавали пасочки, да, які ми зібрали всі гуртом гроші, щоб не забувати, бо державі і державним чиновникам плювати. Вони тільки піаряться на нещасних цих сім'ях загиблих. Коли треба вони для піару, тоді вони їх використовують. А пам'ятати про них вони не пам'ятають. Зрозуміло, да? Свиняче відношення одне до одного культивувалося і процвітає в українському суспільстві. І одну світлину я побачив молодої матері з хлопчиком. І, не пам'ятаю імен, подивитесь там підете. Хлопця цього... Ця курточка на виріст, вона йому майже по коліна. Ця мати стоїть, цей під'їзд, який розбитий. Цей весь бетон, який розчавлений, я не знаю, що там з ним. Я так... І їхні очі, от ви знаєте, я не можу дивитися в їх очі більше одної секунди. Хоча це не... Я живий людині дивлюся в очі. Я дивлюся на світлину. І вона стоїть, ця молода вдова вже, да? І цей маленький сирота, хлопець. Цій курці, яка, ну, на якусь дитину, яка на 5 років старше повинна бути. І я дивлюся, я на них, мені соромно дивитися їм в очі, навіть на світлині. Я відчуваю, що я перед ним винний в чомусь. Розумієте? І це до цього довело безкінечне балабольство. Безкінечне балабольство. Скільки можна балаболити? Я не розумію цього. У мене мізки від цього взриваються. Будь-яка людина, я вам повторюю, українець насамперед, коли він занурюється в суспільство нормальних, повторюю, це для росіян це піндоси, для нормальних людей Америка це нормальні люди. Нормальних, здорових психічно, працюючих на результат, поважаючих батьків, поважаючих своїх ветеранів, поважаючих свої традиції людей. Коли ти в це занурюєшся, і потім ти обличчям повертаєшся знов до України, ти просто, в тебе мізки вибухають цього всього. Постійне обговорення. Люди, яких я вважаю розумними, завалюють мене якимись посиланнями на якісь теорії. Теорії. Чи як Порошенко кудись біжить. А він вже нікуди не біжить. Чи як якийсь військовий переворот, і вже прізвища називають, там, от Коханівський, от опано вибирали, хто сподобався. Коханівський там щось сказав, хто там ще цей, це братство, як його, Корчинський, Порошенко, звісно, в оглаві, на білому коні, ще хтось, і оце, і всі це споживають, і всі ці розносять. Потім якогось меседжі Фейсбуку є тісь, який там Фейсбук буде закритись такого дня по такий. Чи там мої приватні дані, я заявляю.
Боже, ну папуаси, ну ви що, не розумієте, Фейсбук, якщо міняє палець, він вам імейл надсилає туди, як ви від імейл, який ви відкривали аккаунт. Ну скільки можна бути папуасами? Ну я вже не витримую. Я хочу вам пояснити. З приводу Зеленського, з приводу Порошенка. Була ера Порошенка. Що таке ера Порошенка? Це радянська колгосна показуха. Це було так, що комісія приїжджає в колгосп, да, у вигляді МВФ або там американських якихось діячів, да, європейських. І треба їм показати, що колгоспі все окей. Ось що було Порошенко. СБУ займалося і займається ще по інерції показухою. Придумують якісь справи. Я не знаю, людям по 3 роки дають за китайський брелок за 2,99 в доларах, в якому є потайна камера, який можна купити будь-якій нормальній країні на будь-якому кроці. Ніхто навіть в голову не прийде за це когось карати. Но в СБУ треба, не дай Боже, бо запишуть чергового Свинарчука. Понавидумували якісь кримінальні справи. Подивіться на ці морди, ці прокурорські морди. Подивіться на цю Олесю. Тільки якийсь віджим якогось там бізнесмена Донецького, щось віджали від людини. Треба заховати його подалі в в'язницю. Вона вже там, як там, відпрацьовує. Судді ганьбяться тим, що з цією людиною треба мати справу. Вона подає апеляцію в суди на те, що їй догану винесли. А їй винесли догану, знаєте за що? За те, що вони арештовані, грабують. Грабують. Всі мусори грабують арештовані. Це настільки вони, ну, ніщеброди, чи що це таке, про якісь етичні якості, чи якесь там виконання службового обов'язку, про це взагалі мови нема. Грабують у людей при арештах, затриманнях, так званих, що знаходять в гаманцях, в кишенях, це все собі на лапу, все це грабують. І вона в цьому була замішана, і їй судді вказали, людина подала на суд, що вона зобов'язана слідкувати за законністю дій СБУ працівників під час слідчих дій. Виявляєте собі цей парадокс? Це взагалі не зрозуміло. Оце люди з таким етичним якби рівнем, вони вирішують, кому ходити на свободі, а кому сидіти у в'язниці. Більшовицька ще система так званого затримання під вартою. Все це, розумієте? Оце про Порошенко, оце показуха. СБУ демонструє, що вони там когось, боже, якісь терористів страшних, врятували знову державу. Постійно ця була показуха. Постійно. Що Наливаченко, що Грицак. Постійна радянська колгосна показуха перед високою комісією з Москви або з Києва. Оце в них ментальність така, вони більш нічого не вміють. Порошенко, постійно показуха. Перед народом України, коли він боїться Майданів. Перед західними партнерами, коли він боїться Майданів. Або, я вибачаюсь, не Майданів, а що транш не дадуть. Перед Путіним показуха. Щось там пижиться, мижиться, а потім через Медведчука домовляється про все. Розумієте? І зараз наступає ера Зеленського. Що таке ера Зеленського? Зеленського... Треба розмовляти з людьми з оточення Порошенка і оточення Зеленського для того, щоб мати якусь більш-менш об'єктивну точку зору. Ну, цьому повинні були навчити в школі, в цій радянській школі, вас нікого не навчили, і ви інформацію про цих людей черпаєте звідти з інтернетних джерел, да? З інтернетних посилань. Всі одне одного закидують посиланнями, і як цими шаблями, Star Wars, да, цими світловими, цими мечами, оцими посиланнями одне одного в своїх аргументах закидують. Це означає, що ці люди не мають клепки про те, про що вони взагалі аргументують. Для того, щоб зрозуміти, який Порошенко, треба було розмовляти з людьми з його оточення, які з ним роками працюють. І можуть сказати, яке воно, не жадне, брехливе, не брехливе. І те ж саме відносно Зеленського. Якщо у вас нема таких людей, не одного, в кого суб'єктивна думка, а багатьох людей треба опросити і дізнатися, або люди можуть дати, наприклад, офіційне інтерв'ю якомусь джерелу, яке не перекрутить, не повирізає, не зліпить ці слова зовсім в іншому сенсі. Тоді з цих таких можна якусь думку мати. Те ж саме про Ташбаєва. Ви згадаєте, скільки часу втрачено на те, щоб з'ясувати, чий же це проект, чий вуха торчать, чи ще. Що, мої всі друзі, хто мене знає? В мене є друзі, українці, які знають мене 20 плюс років.
20+. Ми знайомились в 91-му році. Є люди, які знають мене все життя. Ці люди сміються зі всіх теорій. Чому? Тому що балаболи. Ну не заспокоюються, поки не пробалаболять. Як Ташбаєв шкодить Україні? Чи як Ташбаєв там новий месія? Чи ще щось? Зараз відносно Зеленського. Почалося обожествлення. От Зеленський, подивіться, як він поставив Порошенка. Добре, да, він грамотно поставив Порошенка. От Зеленський, ви думаєте, чого він в Турцію їхав? А він не просто, ось він як всіх поставив. А от, читаєш? Ну вже в сраку лізуть без мила. Та зачекайте. Вам не противно було, коли Порошенку без мила лізли в сраку? То перестаньте робити це саме Зеленську. Ну майте якусь гідність, спокійно розказуйте, не треба. Ну там повністю обожествлення вже почалося. Далі. Відносно відкритого листа очільника інформаційної служби, командира загону, тобто полковника в перекладі на інше звання, Юлії Фьодорова. Пані Юлія Фьодорова, вона дуже близько емоційно все до серця сприймає. Це перше, я можу сказати про неї. По-друге, їй є один недолік. Ну, може це не є недолік, може це є правильно, я не знаю. Кидатися з крайнощі в крайнощі. Я хочу передати пані Юлії Фьодоровій і всім іншим, що ідея українського націоналізму, дуже рано ви її хороните. І дуже рано ви кажете, що все, тепер все, тепер немає ідеї, тепер все це по-новому, все це переробляти треба. Ви дуже рано хороните те, що ніхто не міг поховати, похоронити. Ані комуністи, ані західні країни, ані байдужість власного населення, ані антинародні уряди України. Все нормально. Іноді треба не те, що зробити крок назад, а іноді треба зупинитися і розгледіти, тому що ми з лісу дремучого вийшли на широкий лан, наприклад. І нам треба зупинитися і роздивитися. Бо там далі болото, бо там далі воно нормальна стежка. А може по ній не треба йти, може її спеціально хтось так проклав, щоб ми по ній пішли. Розумієте? Сприймати все це треба спокійно. Що я побачив в цьому листі? Я побачив в цьому листі, що у людини просто криза наступила. Що людина не розуміє, що робити далі. Людині здається, що далі все, ми зупинилися, тепер ми боролися з Порошенко, ми боролися там з цією гідрою, а тепер не зрозуміло, що робити. Я поясню. Для ідеї, яку я пропагую, для боротьби, на шлях котрої ви всі стали, я вважаю, що це боротьба. Багато відсіялись, багато забоялися вже, да? Багато, но той, хто залишився, ви прекрасно розумієте, чим ми займаємося. Немає значення, хто є президентом. Поки антинародна, мусорська, грабіжлива, брехлива гідра буде існувати в Україні, у нас не почати край роботи. У нас не почати край роботи. Треба навчитися гуртуватися в окремі ланки, загони, курені, легіони. Цього поки що не відбувається, бо багатьом людям заважає їх власні стереотипи. Забобони. Папуаство. Ну, називаю речі своїми іменами. Власне, папуаство їм заважає. То йому не подобається, як говорить, та йому не подобається, що вона занадто різка, той вже в нього фашист. Звідки? При чому тут дуче? Я не знаю. До того людини, яку він називає фашистом, я не знаю. Ну, от таке каша, оця мішаніна в голові, вона видає такі страшні результати. Українців організувати і згуртувати, я вам пояснюю, з мого експіріенсу, це сама неблагодарна задача. Сама неблагодарна задача. Купа людей відійде, спочатку загорівшись, як сірники. Нагадують мені галів. Гали могли побороти Римську імперію. Цезар їх за декілька років гамував дуже швидко. Чому? Вони дуже швидко загоралися ідеєю війни та спротиву Римської імперії і дуже швидко тухли при перших же невдачах. От і все. Розподіляй та володарюй, Цезар. Ці його безсмертні слова були сказані по відношенню до галів.
І гали ніколи не отримали самостійно своєї незалежності. Так вони під п'ятою Риму завжди і були, поки вже там германці не підтягнулися і вже не почали трощити Західну Римську імперію. Зрозуміло? О. Дуже сильно читайте записки Цезаря о гальську, про гальську війну. Власноручно написаний Юлієм Цезарем, одним з самих, я не знаю, величезних постатей в історії людства. Він про себе пише там в третьому обличчі. Це такий був етикет. Читайте, впізнавайте себе. Це з приводу листа. З приводу листа я ще побачив, що пані Юлія знову спирається на якісь авторитети. Побачила, що є авторитети, там Ташбаєв, Семенченко, Соболєв, там Стерненко. І от давайте ви знову зберіть цих людей і згуртуйте. Дивіться, я особисто буду за. У мене з цими людьми, яких назвала пані Юлія Федорова, взагалі ніяких проблем нема. З Семеном Семенченко я на ти, з Ігорем Соболєм я на ти, Стерненко я на ти. Стерненко, правда, в останні роки чомусь трошки відморозився, можливо, попав під якусь пропаганду, думаючи, що Ташбаєв якийсь там непростий, та щось там. А от розумієте, це розуміння людей, які не розуміють, а який йому зиск з цього? Бо як це людина щось може робити без зиску для себе, без користі, без якихось планів там потім, да, на якийсь трон вилізти, я не знаю, ну. Мені щось таке, ацтеки такі, щось таке на високому піраміді сидить, всі там опахалами машуть, раби там падають під ноги. Ну, щось таке, я так розумію. Ну, папуаство. Де ті люди просто не розуміють, що людина готова без користі, без ніякої дати подарити щось, поділитися чимось. Для них це настільки незрозуміло. Я не кажу просто про Сергія Стерненко. Я підозрюю, що в нього такі підозри. Но абсолютно більшість в Україні, та ні, і почалося, і починається балабульство. Та ні, це він проєкт Держдепа в Свободі вважають. Да? В Черкасах приїхав, це проєкт Юлії Тимошенко. Цих Дашкевичі, Петро Порошенко йому трак купив. Розумієте? І оце, як почуєш цю балабольство папуасів, знаєте, то, ну, можна посміятися, можна поплакати, бо шкода ж людей. Хто б вони не були, як би вони мене не ненавидили, ці Золотухіни, Дашкевичі, там інші, вони українці, в мене серце за них болить також. Що вони такі, ну, дурні, що вони не туди дивляться, не там ворогів шукають. Ну, що я можу зробити з цим? Папуасу – це страшна, страшна хвороба. Там просто так вона не викорінюється. О. Я у відповідь на це відкритого листа, що я можу сказати? В мене взагалі нема проблем працювати з Соболєвим, з Семенченками взагалі одне одного з полуслова розуміємо. Поважаю людину. З ними двома я був на блокаді, яку зараз вже кажуть, яка велика була дія, громадське суспільство, в західних засобах масової інформації навіть кажуть. Це була дія суспільства, одна з небагатьох, де вони добилися реальних результатів. А ви згадайте тетушок, а ви згадайте всю цю небезпеку. І я там був, я пишаюсь цим. Я був, коли ми зупиняли перший потяг. І я був своєю командою операторів. Мій рідний брат там бігав з мікрофоном. Ми зняли фільм коротенький про це. Ми продемонстрували українському суспільству, на що здатні звичайні громадяни. І не треба бути якимсь президентом для цього або прем'єр-міністром. І це дійшло до результату. Ця влада боролася, бо їхні статки, да, откати чи що там, оце Роттердам Плюс, вони почали страждати від цієї активності громадської. Але вимушені були, і Порошенко наприкінці підписав закон про заборону торговлі з цими районами непідконтрольними, бо це є фактично спонсорство. Щось у них купляючи, даючи їм якусь валюту, українську валюту там, чи ще якусь, і вона переводиться в іншу, там, в російську, там, може, в євро, в долари, і за ці гроші можна купити, я не знаю, якусь вибухівку, якісь снаряди, якісь патрони. А вони ж, ну, оголошені терористами, то я не розумію, як з терористами можна торгувати, давати їм якісь
матеріальні цінності, на які вони можуть продовжувати свою терористичну діяльність. Ну, елементарна логіка, елементарна логіка. Ви згадайте, скільки там довбойобів, я не знаю, як їх назвати, всі ці крила Фенікса, почали розказувати, як ми без їх вугілля жити не можемо. Ви готові, українці, позамерзати зараз? Ви готові те? І зараз хтось там закидує в Фейсбуці, ви готові з Америки купляти вугілля? Ви готові в три рази більше платити? А хто вам сказав, що в три рази більше будете платити з американського вугілля? Чи южноафриканське вугілля? Чи ще за якесь вугілля? Розумієте? Оце балаболи. Балаболи. І ера Зеленського, це ера, коли треба щось робити. Балабойство закінчується. Зараз треба щось робити. Зараз треба або на локальному рівні згуртовуватися, якщо треба, оголошувати себе кимось, якщо треба, і щось робити. Допомагати цьому президенту, який заявив про те, що він буде реформатором. Чому я в це вірю? Що він буде намагатися, як мінімум, реформувати Україну? Тому що я знаю, як в нього був побудований його бізнес. Я знаю, яке в нього було бізнес-етичні відношення з іншими людьми. І якщо він свої звички міняти не збирається, то я не бачу ніяких перешкод для того, щоб ця людина почала щось міняти в цій країні. І йому треба наша допомога. Відносно Соболєва я сказав, відносно Семенченка я сказав, Стерненко, я вважаю, золотий фонд молоді України, Сергій Стерненко, ну, на жаль, він якось, да, так обмежується і лише вірить, може, самому собі, більш нікому не вірить, і намагається добитися все сам досить такими скудними силами. У мене нема проблем з цими людьми співпрацювати, з цими людьми проводити навіть якісь тактичні, стратегічні наради, випрацьовувати якийсь курс, який ми, як якісь лідери суспільної думки, якісь люди, які, в яких є якесь минуле, я вважаю, ну, не буду казати героїчне, но поважне минуле. Я думаю, да, мої вчинки, вчинки Семенченка. Будь ласка, тільки перестаньте балабольствувати про його біографію, бо ви нічого про неї не знаєте, хто там починає щось розказувати. А обіжених завжди буде, особливо в партизанських загонах, не в армії справжній, як американська, там теж ображення є. А в партизанських загонах, які в 14-му року збиралися і приймали майже будь-кого, а потім людина приходила і дізнавалася, що їй картоплю треба чистити в наряді, і в неї обіди починалися, чи дощ іде, він обіжається на командира. Я таке там все бачив. О. То обіжені будуть завжди. І вони будуть розказувати, які погані командири, все таке. Чомусь вони забувають, що вони приходили туди не для Семенченка, чи заради Семенченка, а заради України. То образьтеся на Україну тоді, скажіть, от я на Україну образився. Ні, таке вони собі дозволити не можуть. Тому мене не цікавлять ці балачки. Семенченка ніколи я не бачив, що не тримає своє слово, ніколи не брехав, ніколи не ламався. Я бачив людину мінімум в трьох епізодах спокуси. Він ніколи на цю спокусу не піддався. Все, для мене це цього достатньо. А хто там, біографи великі, там ця Заровна, оці всі балаболи, да, брехуни, мене взагалі не цікавить, що вони там будуть розказувати. О. І я готовий з цими людьми і купу інших людей, якийсь там Федорова може не хотіла охоплювати таке широке коло, є купа достойних, абсолютно достойних людей, в кожної є свої недоліки, включно мене, но якби загальні наміри, вони зрозуміли, вони співпадають, вони синхронізовані майже, да? Я вважаю, такі люди можуть, да, зробити якусь політичну силу, яка повинна зайти в парламент і підтримувати ініціативи президента-реформатора. Бо президенту-реформатору однієї його партії, що є вже ненормальним, партія «Слуга народу» або, ну, взагалі будь-яка президентська фракція, це ненормально. Це вже ненормально. Ну, ми бачимо, що змушені робити такі кроки, да, молоді українські політики цієї нової хвилі, тому що, ну, інакше це болото не проб'єш. Я нічого не маю проти того, щоб зробити ще одну політичну силу, яка буде трошки більш, наприклад, там в напрямку націоналізму дивитися, да, балансувати силу Володимира Зеленського в чомусь, да, ну, насамперед внутрішніх, я вважаю, якісь питання також, бо питання по зовнішньому, вони фактично співпадають. Крим – Україна, Донбас – Україна, уходьте звідси, ви зайшли по безпреділу,
ви повинні за це розплатитися, розрахуватися. Це, я думаю, ну, не обговорюється навіть, да? Хоча балаболи, експерти і всі ці інші, оця шелуха, яка просто, ну, як, знаєте, як голубі чи якісь горобці засрали, я вибачаюсь, карніз якогось даху, так ці люди всі зачепилися в усіх цих телеканалах, і з телеканалів, і радіо це віщають цю балабольство своє, розумієте? А показати результати своєї життєдіяльності їм нема що показати. От, я вибачаюсь. Hello. Yeah, I'm doing fine. This is Joe with Dell Logistics picking up Atacan Atterbury for us today. Yes, I'm lined up with other trucks right now. They taking care of procedure. Okay, so you're on site right now? I am, yes, sir. Okay, can you just give me a call when you get loaded, please, and make sure they mark you in and out time for you? Sure, can I shoot you a message? Or it's a landline? Yeah, you can shoot me a text message if you want. Sure, I will. Thank you. Bye-bye. Вибачаюсь. Якість комунікації. Перевіряю, чи я знаходжусь на території військової бази, чи я готовий вантажитися. Тобто ніхто нічого не бере з голови, ніхто не фантазує. Є культура комунікації. Ти щось людині кажеш, впевнись, що твій меседж до людини дійшов, що вона його зрозуміла. От і все. Це дуже просто. Но цьому, якщо не навчили, то вже потім дуже важко навчити. О. Так що, відповідаючи на цього листа, я можу підсумувати. По-перше, не треба панікувати, це перше. Не треба кидатися в крайнощі, в крайнощі. Пані Юлія Фьодорова пам'ятає, що з нею сталося, коли Зеленський став перемагати. В неї почалися якийсь розрив мозку, чи що вона, я не знаю, що вона очікувала. Ну, вона до цього була не готова, це я одразу кажу. Не треба хоронити національно-визвольний рух і так звані старі національні цінності. Те, що ці поняття, да, це ідею цю споплюжило багато сучасних так званих патріотів, які кугутство якесь, пихатість прирівнюють до патріотства, то що можна зробити? Вони зробили величезну шкоду і вскрилися під кінець, да, казали, який Ташбаєв консерва. Да? І чомусь Ташбаєв за Порошенка не голосує, а люди, які Ташбаєва там звинувачують і в прохобосві, і рука Кремля, і все, що завгодно, йдуть і кажуть, ми собі таке навіть не уявляли, але ми тепер вимушені голосувати за Порошенка. То хіба мама винувата, що дитинка трошки, да, там, дурнувата, да, цензурною лексикою. Та й все. Ці люди себе вмовлять зробити будь-що навпаки, і навіть не зрозуміють, що вони зробили. І ці люди, да, коли вони в свої руки отримали насліддя сотень тисяч українських справжніх патріотів і бійців, які не розсусолювали, які не балаболили, а брали гвинтівку в руки, знімали там форму з якогось вбитого червоноармійця або німця, вдягали, боси голодні йшли в ліси і воювали за незалежність, вони взяли це насліддя і, я вважаю, споплюжили. Витерли об нього ноги, тому що вони вирішили, що вони мають право узурпувати національну ідею, що вони мають право на монополію. Вони кажуть, ми націоналісти заявляємо, що з 3 квітня буде кінець олігархічній владі. Ну, що тут можна сказати? Підсумовуючи, ще раз кажу, відповідь на це листа: не треба панікувати, не треба кидатися в крайності, не треба собі робити ідолів у вигляді там Ташбаєва, Соболєва, Семенченка. Ми не роз'єднані. Комусь здається, що ми роз'єднані. Ми не роз'єднані, ми рухаємося в абсолютно паралельних напрямках. І коли комусь треба буде допомога, ми дуже швидко між собою проведемо комунікації і дуже швидко, якщо треба, тактично, стратегічно об'єднаємося для досягнення якоїсь мети. Коли руху визволення треба була допомога для ініціації зупинки ахметовських ешелонів, Ташбаєв був там. Нема ніяких проблем. Так що я не бачу в цьому, а щось оголошувати, якісь меморандуми, підписувати якісь там великий, як це зробив правий сектор, Свобода, там хто, Азов, все це підписували.
хартію якусь, чи що вони там підписували, єдність всіх націоналістів, ці привели цей нафталіновий кун, Конгрес українських націоналістів, який є єдиним фактичним юридичним спадкоємцем закордонних частин ОУН. І це великий меморандум зробили. І як, боже, єднання націоналістів відбулося, да? Окей. Пройшов рік, і Азов вже не з ними, коли справа стосується єдиного кандидата в президенти від націоналістичних сил. Чому? Тому що ті висунули, всі мене порадилися. Тобто, то що це за єднання, якщо людей не навчили повазі? От я в цій ситуації на стороні Андрія Білецького. Я про це заявляю офіційно, відкрито. Я в цій ситуації, бо я знаю, як висовувався кандидат від «Свободи», який вже там і «Правий сектор», і «Кун», там, і «Сі-14» вже визнавали єдиним кандидатом. Бо його спочатку висунули, поставили всіх перед фактом, а потім почали перемовини. Так не робиться, це не повага. Націоналісти так не роблять. Ну є націоналісти, які називають себе аватарки, поставили, я бендерівець і пишаюсь цим. Який ти бендерівець? Бендерівець бере ствола в руки і валить, падло. Що не зрозуміло? Я не знаю, вже тисячу раз про це казав. Я себе бендерівцем справжнім не вважаю. Бо я не завалив достатньо. Я не буду зараз розказувати про свої там вчинки чи ще щось. Слава Богу, одного титухана покарав, але це недостатньо, щоб вважати себе, якщо я звертаюсь до стількох людей, то я повинен бути відповідальним за покарання багатьох титуханів, мусорів, прочої антинародної швалі. То який я бендерівець? А вони думають, аватарку поставив, я бендерівець, береш гвинтівку, Мозін Наган, або К-93, німецький карабін, і показуєш, який ти бендерівець. А не походили, помахали, покричали, обісрали всіх, хто тільки не вашій партії, чи не так трошки думає, як ви. Хто каже, що ваша економічна модель є, ну, не те, що утопією, бо утопія – це який ще оптимізм, а є якоїсь, там, я не знаю, ну, динозаври якісь економічні. Що давним-давно вже економіка розвинулася, давним-давно вже ці моделі продемонстрували свою ефективність або відсутність ефективності. А ви ще в 18 сторіччі, там, ну, 19 сторіччі, ладно. Ви ще там з Коханіським порозмовляю про економіку, ну вибачте мене. Ну такого невигласа можна ще треба пошукати. Микола, з усією повагою до твоєї там боротьби і все. Але ці погроми так званих ахметовських офісів, що це було? Що це було з пожежниками і космонавтами? В такій синхронізації все відбувалося, що, ну, ще у білої балаклави так чітко відбувалося все. Чомусь у Ташбаєві такої синхронізації не було. Ташбаєву заломали ласти, і ти, Микола, приїжджав на Майдан, і ти бачив мене і ту нещасну групку маленьку людей, які мали сміливість стати, намалювати собі мишені на грудях та на спині і стати поруч зі мною. Ти все це бачив, ти приїхав і здоровкався і спілкувався. Ось як проходить, коли воно не синхронізоване з мусорами. А в мене до тебе є, ну, питання, як у націоналіста, а що то було за погроми такі? А потім, коли ти, вибач, відпрацював, вони все одно тебе прижали. Люди, які йдуть на будь-які домовленості з мусорами, вважаючи їх, я не знаю, правоохоронними органами, чи вважаючи їх якимись там, ну так, Україні це потрібно, це треба так робити. Потім ви самі під цей прес попадаєте, бо ви з пресом не боретеся. Ви ломаку не вставите ніяк в ті шестерні, щоб цей прес заклинив і зупинився пресувати. Ви ніяк, у вас чомусь, я не знаю, ви вважаєте, а знаєте чому? Тому що у вас подвійні стандарти. Тому що пан Микола Коханівський, коли він на інтерв'ю Ромі Скрипіну розказує, як треба порядок в країні наводить, коли Скрипін питає, а можна до вас особисто це застосувати? А до мене особисто не можна, бо я націоналіст. Зачекай, а це що, не подвійні стандарти? А що, тобі невідомо та іншим націоналістам невідомо, що справедливість є universal? Універсальна, ну не в тому сенсі універсальна, як ви розумієте, а universal, вона звідусіль. Якщо ви щось хочете застосувати до інших, то будьте готові застосувати це до себе. Тоді це буде правильно і справедливо.
Якщо ви не готові до себе це застосовувати, то яке моральне право ви маєте проєцирувати в своїх ідеях це на інших? Ви не маєте такого права? І просто поставити аватарку з трьома пальцями «Я бандеровець і пишаюсь цим»? Ну вибачте, це є балабольство або папуаство. Папуаси розмальовують у тих червоні стрічки, да, у тих білі стрічки вони там намалювали і з копіями цими списами побігли одне на одне. Ну вони від цього не перестали бути папуасом, які уступлять місце тим, хто в розумі своєму і технологіях пройшов далі. Таке моя реакція на цього відкритого листа. З крайності в крайність, панікувати, ідолі, не треба це все робити. Створити якусь політичну силу, яка буде підтримувати президента-реформатора, можливо, я не проти цього. Но якщо пані Юлія не знає, скільки коштує партія, мені це пояснили ще в далекому 2015 році, коли я збирався боротися з цим неподобством, що існує в Україні, політичними партійними засобами. Для того, щоб хоча б підтримувати партію, для того, щоб мати в кожній області свої офіси. Те, що ми зараз робимо за свій кошт, за свою ініціативу, да, якось, ну, абсолютно всі знають, всі легіонери знають, що ну, все робиться за наші власні гроші. Да, ми всі працюючі люди, ми ніхто не є захребетником. То, щоб партію нормально функціонуючи підтримувати, треба ну, 50 тисяч доларів на місяць. На місяць. Це 600 тисяч доларів на рік коштує партія. Така, скелет, щоб тільки був, елементарний такий, щоб хоча б була приймальня, куди люди можуть прийти і там записатися в члени, або там щось попросити захисту якогось, або розповісти про свої ідеї, або ще про щось. Це коштує, хто не знає, 600 тисяч доларів на рік. Всі ці партії, які не закрилися, не захлопнулися, не заморозилися, а існують, от скільки вони коштують. Хто буде це, я вибачаюсь, ну, who gonna pick up the bill? Хто оплатить чек в ресторані? Якщо є люди, якийсь середній, великий, маленький бізнес в Україні, який вже душили так, що я не знаю, що там з нього залишилося, які готові підтримувати фінансово таку партію, будь ласка. А просто кричати, от давайте всі об'єднаємося і все, цього недостатньо. Цього недостатньо. Зараз, друзі. Hi. Sorry to keep you waiting so long. Oh, that's fine. What load are you here to pick up? RR28. It's a dozer that goes to Fort Hood. 28? Yeah. You got it, right? Yes, I do. Okay. Truck and that black truck won't be moving for a while. Do you need do they need a ramp or they can just drive up on trailer? I gonna disconnect and they're gonna drive up the trailer. Okay. So no ramp. Okay. So there's those two white trucks and then there's the blue truck next to it. The two white trucks actually have ramps behind them. But if you want to park next to that blue truck and drop there, they'll just drive up. Okay, so you want me to park on the left of the blue truck over there, right? Yep. And how I get in, because everything is blocked right now. I just pass that truck over here? Yeah, you may pass on He's pulling like slowly, right? Yeah. Yeah, okay. You just want to go around him. He's just parking off to the side to get out of the way. All right, ma'am. Yeah. Will do. Okay. All right, thank you. Well, let me get you to sign your CBL and I'll get you a copy of it. Okay. Oh my gosh. I got another pen if you want me to use mine. So I giving it to the guys, like? No, I'll take it from you. Okay. Say that again. Yeah, correct. You can call me, or if he wants to text me, it'd be better, and I can
Okay, thank you so much. Thanks. Thank you. Oh, it's raining. I know, it's so bad. Yeah. So, when you're ready to leave, I'll give you your two copies. Two copies of that. Okay, awesome. Thank you. Лейтенант армії Сполучених Штатів Америки, да? Дівчині, я не знаю, 23 роки, 24. Добре, друзі, я повинен виходити на позицію і підготувати, щоб бульдозер міг заїхати на мій. З приводу, ще один буде ЕТР окремий, з приводу відповіді команди Зеленського на мій відкритий лист, да, і з приводу моїх шансів приймати участь в якихось конкурсах, там, на якісь посади чи ще щось, я буду робити окремий ЕТР. Бо моя позиція деякі може бути дещо незрозуміла. Но підсумовуючи, я можу одразу сказати, я не той 17-річний юнак, який йшов і проходив конкурс на вступ в політехнічний інститут, да? КПІ, Житомирський філіал, в далекому 87-му році. І я не той юнак, який проходив конкурс, здавав екзамени і поступав в Калінінградське вище військово-морське вчилище в далекому 1988 році. Я можу поділитися, я можу запропонувати, але іти і участвувати в конкурсі з людьми, які, я знаю, там будуть, які брехали, які є кар'єристами, опортуністами, які мають подвійні стандарти, вибачте, але в мене є те, за що ви ще боретесь. В мене є гідність. Тому я зроблю окремий ЕТР, і ви зрозумієте мою позицію. Дякую за увагу.